стільки російських солдатів не було біля наших кордонів з 2014 року. Мало того, військової техніки, танків та кораблів. Загроза удару з трьох напрямків, нові жертви і загострення на Донбасі не один тиждень бентежить всю Україну. Цього разу Росія заявила про відведення військ, та чи надовго. Саме тому сьогодні ми говоритимемо не про Великдень і чому не варто під час пандемії йти до церкви, а про війну. Що робити, якщо Росія почне повномасштабне вторгнення? Чому Кіровоградщині не варто розраховувати, що нас це омине, бо ми не прифронтова зона? І як можна підготуватися до такого сценарію вже зараз? Про це говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, про війну говоримо сьогодні. Чому не варто списувати тактику агресора на блеф? І що робити, якщо Росія таки піде у наступ? Почну з невеликого опитування. Чи продумували ви умовний план дій для себе у разі воєнних дій? Я не питаю, чи будете ви там захищатися чи тікати. Мене цікавить саме ваші дії. Тобто, куди підете, кому зателефонуєте, які речі візьмете і так далі. Андрію, з вас почну. Чи думали взагалі про це? Так, це ми думали і обговорювалися, тому що, маючи досвід цієї війни, ми, на жаль, не маємо фахівців війни, що настане. Ніхто з нас не знає, як вона буде розвиватися. Тому ми не тільки продумали, ми різні варіанти розсматривали і продумували план дій при різних варіантах розвитку событий. Тому що ніхто не знає, які средства враження будуть задіяні, як саме Росія розпочне, з якої сторони, які будуть об'єкти піддані бомбардуванню, будуть вони піддані бомбардуванню, яка буде комунікація, який буде зв'язок і все таке інше. Тому ми намагались, наша ціль і була не тільки Кропивницькому, ви бачили, що по всій країні хлопці збирались, це так, такий внутрішній посил був і хлопці, відчуваючи загрозу, відчуваючи ситуацію, по всій країні це прокатилося. Ми ще говоритимемо про Добробати. Я хочу саме, оскільки у нас це таке перше питання в форматі опитування, от скажіть, це не тільки Добробати. Добробати – це добровольче об'єднання, а це ветерани, які прийшли в війну в різних... Перепрошую, погоджуюсь з вами. Так. Просто в мене для цього окремий блок запланований. Хочу почати з побутового рівня. Тому що кожен з нас намагається не думати, а що буде, якщо в разі серйозної небезпеки. Тобто, ось на побутовому рівні, що брати з собою, кому телефонувати, куди... документи, цієї інформації достатньо багато в інтернеті, що з собою брати, кому телефонувати. Телефонувати тут нема кому, ні міліцію, ні поліцію, телефонувати і кричати, що нас бомблять. Але дійсно там якісь тривожні чемоданчики повинні бути готові. На жаль, у нас, по крайній мірі, в нашому місці немає інформації для населення, які саме бомбосховища, де вони знаходяться. Якщо ми зараз пересічного громадянина встановимо на вулиці, із 10 максимум один скаже, де є дієве на сьогодні бомбосховище. Добре. Микола, переадресую вам це запитання. Що ви робите у разі екстремальної ситуації? Для цього відпрацьовані відповідні плани приведення в вищу ступінь бойової готовності. Тому в нас з цьому відпрацьовуємо згідно керівник документів в плані все це буде. Які рекомендації ви даватимете родині і близьким? Моя родина військова, тому в мене питання близько так не стоїть. Вони так же само прибуде по тривозі до місця служби і буде вже згідно цьому виконувати завдання, такі визначені їхніми згідно функціональних обов'язків. А взагалі, правильно сказав Андрій, що в родині повинні бути тривожні чемодани, які на перший, так мінімум, 3 доби повинні бути документи, повинні бути зібрані, повинні бути речі, такі не важкі, такі до програм 10, щоб можна було не багато місця займали, тому що це все. Колись воно було визначено, що коли був у нас агресор з заходу, було визначено місце дислокації, куди мешканці Кіровоградської області, верніше Кіровограда, Кропивницького переїжджали і евакувалися. А зараз ситуація трошки помінялася, і ми їхали туди, ближче на схід. Але зараз, виходить, на схід
То таке діло зараз, я навіть не можу сказати, де буде евакуаційні заходи. Колись вони були в нас, ми в Одеську область приймали навіть евакуацію. Ну, вже будемо дивитися по ситуації, що яка буде на даний час тоді, що може бути. Зрозуміло вас, спасибі. Андрію, чи знаєш ти, як має виглядати тривожний чемоданчик? Ну, опять же, правильно Андрій говорил, что есть в интернете, это очень плохо, на самом деле, что есть в интернете. В интернете можно все там понаходить, на самом деле. А со стороны, к сожалению, власти нет никакой коммуникации по поводу того, чтобы каждый, там, не один человек из 10, как Андрей говорит, так 9 хотя бы, 8, ладно, это будет уже успех, из 10 знали, куда, что идти. Я, например, не знаю, ну, я понимаю, что я должен собрать документы, необходимые вещи, и дальше куда? Я должен явиться в военкомат. Как в 2014 году. Конечно. Я там 3 раза был, мне в конце концов сказали, спасибо, такие сейчас не нужны. Или куда мне обращаться? После моей семьи собираться и ехать куда, опять же? Как говорите, есть места, где надо, ну, для эвакуации. Булы. Да. Но они же должны быть сейчас. У нас идет война уже 6 лет, и мы до этого времени ничего не сделали. Что же это за, ну, как? Ну, реально, про укрытие это отдельная история, потому что мы сидим сейчас в здании, рядом с которым есть укрытие. Укрытие в моем доме, на самом деле. Но так как оно выглядит, это не укрытие, это наоборот, ну, какая-то гробница, потому что туда невозможно всем двум домам поместиться, а во-вторых, там нет туалета, там канализация есть, именно над этим укрытием. А воздуха там нет, потому что бетоном почему-то в вентиляционную шахту залили. Там песок, это обыкновенный подвал. Власне, усі ці питання ми збиралися адресувати людині, яка вповноважена на них відповісти. Але профільний чиновник відмовився брати участь у цій програмі, бо, цитую, ця тема не визначена державою. Давайте послухаємо, що ще він повідомив нашим журналістам. Оскільки ви намагаєтесь сьогодні розвивати тематику, котра не є державою визначена, я не буду приймати участь в тематиці, котрої державою не визначена. В якому стані наші бомбосховища у разі, якщо завтра буде потреба ними скористатися? Я вам скажу таким чином. На території міста бомбосховищ взагалі не існує. Якщо я неправильно назвала ці сховища, ви можете мене як фахівець виправити, я буду вам вдячна. Паняна, ви як журналіст, візьміть, будь ласка, і підійдіть до цього питання у вигляді тих визначень, які є на сьогоднішній день, і їх функціонально призначення. На території міста публікується та перебуває в технічно-експлуатаційному придатному стані 55 сховищ. Але ці сховища розміщені на 45 об'єктах промислово-виробничого характеру. Крім того, 10 розташовуються на інших підприємствах та організаціях. Із них 4 при лікувальних закладах, 2 при закладах освіти, 1 при обласному управлінні статистики, 1 при адміністративній будівлі одного із правоохоронних органів, 1 на Укрпошті. Так, я вам відповім. По-перше, пане Сергію Коваленко, дякую вам за відповідь. Особливо вдячні за настанови для нашої редакторської групи стосовно різниці бомбосховищ, сховищ і укриттів. Було б добре, аби ви нам про це розповіли наживо. Стосовно самого питання, воно продовжує бути відкритим, і в мене немає іншого варіанту, як поставити, як переадресувати його вам. Що вам відомо про сховище і про те, в якому вони стані? Андрію, я почула твій досвід. Андрію, якщо до вас. Ось сказали, що є 5 сховищ. Можливо, ви їх 50, бачили? 55. Ну, мені в цьому сенсі пощастило, тому що я зараз працюю на підприємстві, на якому є таке сховище, на якому МНСники відпрацьовують незвичайні ситуації. Сховище знаходиться в технічному
доволі непоганому стані, воно отримується, там є вентиляція, каналізація, запаси води і таке інше, і воно розраховано, і також я живу поряд. Тому для мене це питання, воно відомо. Але я ще раз кажу, що більшість населення в нас не має цієї інформації, переважна більшість. І, на жаль, якщо брати статистику, у нас за ці 7 років війни втрати близько 14-15 тисяч осіб. З них військових 4 тисячі. Тобто втрати мирного населення набагато більше. Саме тому, що мирне населення не знає, як себе поводити в таких ситуаціях. Що може служити сховищем, навіть якщо немає бомбосховища, але що може служити сховищем? Я, на жаль, не готувався до цієї передачі. У мене є відео на Авдіївській промзоні, укриття, в якому знаходився, звичайний підвал, і там є кадри попадання 120-го калібру, прямого попадання в цю будівлю. І ми доволі непогано, там ще хто дивиться це відео, там, знаєте, там все сипеться з потолка, але ми навіть не жахаємось, ми знаємо, що ця будівля здатна витримати такі удари. Так? Тому там треба було б непогано інформувати населення. Припустимо, коли я був в Бердянську, навіть там є інформація, вона доводиться до шкільних закладів, до населення, як діяти, куди, там дуже близько до війни, але на сьогодні ми всі дуже близько до війни. Вже нема такого поняття тил, не тил, далеко від війни. Ми зараз знаходимося як ніколи близько до війни повномасштабної. До речі, це не така поширена думка у Кропивницькому, тому що я дуже багато разів чула, що це не така вже надто актуальна тема. Ми ж далеко від лінії зіткнення, ми ж центральна Україна, нас же це якось омине. У меня вопрос даже к военным. Там, по-моему, у российских войск есть оружие поражения 1000 километров. И Су-30 у них есть в Крыму самолеты, которые... Ні, то це є, але це вже ракети, які, зрозуміло, що вони можуть їх примінити, але будемо надіятися, що до цього вони не дійдуть. Тим паче в нас все-таки повітряна оборона теж трохи вже підготовилася. Да, я просто уверен, що в Кропивницькому не будуть бомбити, тому що тут знаходиться 3-й спецназ. У них зуб на 3-й спецназ, тому що іменно наші герої не пустили росіян в нашу страну. Ну, діло в тому, що я так думаю, що коли буде, не дай Боже, звісно, то 3-го полку тут вже не буде. Він буде там в першу чергу. Тому там смисла їм це все... Ну, заводи, слушайте, у нас була вже війна в Вторая мировая, Кировоград тогда сдали, не особо с боями, просто сдали его. И у нас был Чернобыль, когда не знали, что делать, и поэтому был коллапс, например, на железных дорогах. Вот два примера, из которого мы урок так и не сделали. Почему? Потому что инфантильные дети, мы войны не будет. Не будет войны, она вот, а россияне уже на нашей территории. Пане Миколо, ви дуже доречно зазначили, що у разі критичної ситуації нашого 3-го полку тут не буде, скоріш за все, він буде на передовій. А хто у такому випадку захищатиме Кропивницький? Ну, ви впевнено знаєте, що в кожній області створюються бригади територіальної оборони, які на цим все. Вчора тільки закінчилися, у нас збори були, проводилися на базі колишнього 50-го центру, так називаємо, були, там розміщилися. Це були збори з так називаємо ядром цієї бригади. Це було управління бригади і представник, цей особовий склад. Ядро був батальйонів територіальної оборони. Бригада в нас складається з себе, включає в себе 6 батальйонів територіальної оборони, які розташовуються по колишніх районах наших, Світловодський, Олександрійський, Новоукраїнський, Вернецький, і Голованівський в цих районах. І вони там формуються батальйони територіальної оборони, які будуть вони для цього і формуються, що вони будуть проводити захист, і іменно виконувати вільничний захист, а виконувати завдання по охороні і обороні державних об'єктів, підтримання правового режиму. Для територіальної оборони визначено 5 основних функцій, які вони повинні бути. І серед цих функцій є це захист державних підприємств, які забезпечують цю діяльність, також підтримання правового режиму, тобто комендантську годину, недопущення мародерства і всього. І потім у цій годині вони будуть мобілізуватися представниками, також резервістами, які заключають контракти з ними. Вони будуть, це все питання буде вже вирішуватися.
Угу. Можно от меня тогда вопрос? Потому что переборона как-то сама организовывается. Например, я или кто-то такой же, как и я, кому-то больше там 45, вот куда, что? Туда. Это просто приходится в военкомат, и они включаются в батальон. Це не організовується отдельно добровольці, тому подобне. Ні. Вони зараз всі вже приписані, є громадяни вже приписані до цих частин. Вони згідно мобілізаційних нарядів, вони всі отримали мобілізаційні розпорядження, і вони приписані. Але розумієте, що хтось десь кудись під'їхав, хтось вирішив прийти в бойові частини, поїхати на восток, хтось за станом здоров'я, так вийшло, що він списався. Тому ви можете запросто прийти і стати в ради територіальної оборони, виконувати завдання. Це вне залежності від того, де я живу, просто там, де по місту життя. Андрій, хочу вас долучити до цього обговорення, тому що буквально нещодавно у Кропивницькому ветерани російсько-української війни збиралися, було віче, і була така заява, що готові у разі потреби повернутися на фронт. І, власне, маєте намір створити добровольчий загін тероборони. Разом з тим, головнокомандувач Руслан Хомчак закликав не створювати добровольчі загони. То, власне, як ви ставитеся до цього? Що ви з цього приводу думаєте? Який вихід? Це з розряду того, що сказав Андрій. Уроки, на жаль, ніяких висновків не зробив з цих уроків, що нам вже надали. Я думаю, що спічрайтер, який Хомчаку це підсунув, цю бумажку, він не дуже розбирається в ситуації. І якщо Хомчак її озвучив, це його особиста думка. Для мене вона дивна. Тому що, ще раз кажу, не знаючи, як буде розвиватися розвиток событий буде в наступному, відмовлятися від будь-якої допомоги і казати, що тільки, навчання тероборони – це дуже добре, але, на жаль, це знову таки з розряду тому, що краще так, ніж нічого. Тому що, якщо ми порівнювати будемо нашу тероборону, припустимо, з странами, країнами, в яких не йде війна вже 7-й рік, це страни Прибалтики, Швеція та ж сама, так, то ми такі дуже далеко від цих до того рівня тероборони, яка існує. Тобто нам не треба вигадувати велосипед, він вже давно зроблений, на ньому вже катаються, нам тільки треба перейняти. Але, на жаль, за 7 років, ще раз повторю, практично нічого не було зроблено. Так, на сьогодні військкомати підготовлені набагато краще, ніж це було в 2014 році, коли вони розгублені, як Андрій сказав, я також з третього разу, я тільки попав в військкомат, що мене прийняли і пообіцяли нас мобілізувати. Але мобілізація – це час, певний час. Крім того, це не тільки прийшов військкомат, все ти підготовлений воїн. Тебе треба обути, тебе треба розподілити підрозділом, тебе треба ворожити, треба бойове зглаження, яке підрозділ без бойового зглаження – це ніщо. Тому що це купка людей, у яких, якщо повезе досвідчений командир, а якщо ні, то якийсь там в академії, який там щось навчався, якісь поняття про війну має, але досвіду немає. І прикладом можу такий яскравий приклад навести 2014 року, це коли ми там же, самооборона Майдану, яка після Майдану перейшла туди на острів, ми там проводили вишкіли, ми збирали там людей, і коли військкомат нас призвав, зараз я можу в цифрах трохи може плутатись, але близько 40 чоловік нас прийшло до військкомату, і всі ці 40 чоловік попали до мене в роту. І це було вже практично сформована рота. Тому що костяк уже був, бойове зглажування, так скажемо, було, ми друг друга знали, і це стало костяком підрозділу, який потім пішов на схід і був мотивований. Тому що, ще раз кажу, що підрозділ може бути дуже чисельним. Ну, якщо він не мотивований, якщо в нього немає мотивації не тої, що вислуга там піде, звання добавлять, а може там гроші, кошти якісь там будуть капати, а мотивований, саме патріотично мотивований, це підрозділ із досвіду, моєго досвіду. Він набагато більш ефективний, якщо в ньому є 20% мотивованих бійців, це бомба. Це бомба. Взагалі, якщо там 10%, це вже дуже непогано. Тому що, якщо в підрозділи не мотивовані, люди такі випадково туди потрапили, і з'являється один панікер,
цей підрозділ можна умножити на нуль. Цей підрозділ не боєздатний, тому що воно буде бігати, кричати, нас всіх побивають, з ким ви збираєтесь воювати, Росія – атомна держава, в них самосильна армія, нам всім капець. Это все. Это підрозділ можна, ну, у нас є приклади, ми знаємо, да, 5-й батальйон тероборони, через який трапилася Іловайська трагедія. У нас є дуже багато підрозділів, які Дебальцево відмовились виконувати завдання. І Дебальцево я особисто рахую, тому що я там був, я знаю там ситуацію, я знаю обстановку. Якщо б там не було оцих відмов, якщо б там не було, якщо б там були б ще, було б непогано, достатня кількість добровольчих підрозділів, Дебальцево досі б залишалось би нашим, під нашим контролем. Тому я рахую, що треба державі повернутися до нас, тим більше я не маю до нас, до тих хлопців, що зібралися на острові, а взагалі по всій країні ці хлопці збираються, проводять вишкіли. Треба взаємодіяти, комунікувати, тому що часу може не бути. Елементарно не бути часу. Казати про те, що Кировоградщина, вона в тилу, вона нікому не треба. Ну, дивіться, 10 років назад, скажи, ну, десь на вулиці, якому взагалі в компанії, у мене такі розмови були, що Росія наш ворог, в Росії нападе. 99% сказали, що Росія – це наш брат, це наш братський народ. Та ніхто, ніхто це не вірив, і ніхто, ну, крім тих фахівців, які ще, от, наприклад, на той час ще полковник, але потім генерал-лейтенант Скіпальський в 92-му році написав доповідну записку, що це помилка, що у нас на Сході немає бойових бригад, що вони розташовані на Західі. Війна з Росією неминуча. Треба тримати в Луганській і Донецькій області, треба як щонайменше дві бригади тримати, тому що війна з Росією політично, географічно, ментально, вона завжди точилася, вона є, вона буде, вона зараз точиться, зараз йде війна, але вона може міняти форми свої. Тому я хочу повернути нашу розмову саме до того, що робити цивільному населенню і чим вони, ми можемо бути корисними на випадок екстремальної ситуації. І ось у цьому сенсі, по-перше, хочу повернутися до тих самих сховищ, укриттів і так далі. Тому що, от ви згадали, там, 14-й рік, тоді ця тема знову стала таки актуальною. Я, як журналістка, знімала чимало сюжетів стосовно стану цих укриттів, сховищ і так далі. На моїй пам'яті це просто підвали. Це приблизно те, про що говорить Андрій. Я розумію, що, можливо, десь на підприємствах це більш дисципліновано і так далі, але якщо ми говоримо про будинки, багатоповерхівки, чи, ну, тобто це просто вигляд підвалів. Що із цим робити? І, можливо, я дещо, ну, не знаю, там упереджено це сприймаю, можливо, з того часу щось змінилося. Ну, я вспоминаю сразу от центр, я тут вирос, в принципі, в 6-й школі, де я учился, було бомбоубежище, там зараз теперь магазин. Вот тут был подвал в соседнем доме, в котором мы тут находимся. Сейчас там магазин и тому подобное. То есть в мирное время власть просто раздала эти все довольно стратегические истории под коммерцию. Вернуть это вдруг бомбежкой и тому подобное будет очень трудно. Потому что предприниматель, к сожалению, это уже будет зависеть от человека. Один зажимится и скажет, я не буду пускать, потому что это мой магазин. Шо? И другой скажет, да, заходите и так далее. Но если там туалет, например, не знаю. То есть это проблема на самом деле. У нас город практически без ничего, то есть без этих бомбоубежищ. Ну, найбільше це те, що не відсутність навіть сховищ, а відсутність інформації про те, де вони знаходяться. І відсутність, ну, да, інформації. Хоч якийсь знак, що здесь. Так, ну, якщо, ну, в 14-му році намальовували стрілочки, укриття стрілочка, тільки це було стерли, зазвичай, да? Ті ж самі, ну, подвали. Нас, всі тоді були налякані. Війна була близько до кожного, зараз вона знов на 700 кілометрів на схід відійшла. У нас, ну, ментально у багатьох. Ну, от, шановний пан, який доповідав про кількість сховищ, ну, чому, якщо він відповідає за громадянську оборону, чому не зайнятися цим питанням? Ну, я кажу, що елементарно, навіть наявність туалету, це не коли річ стоїть про збереження життя, тут не до туалету, тому що... Чи врятують звичайні підвали? Звичайні підвали врятують. Можливо, є сенс, умовно, вже зараз їх якимось чином облаштовувати і там своїми силами влаштовувати суботники, повиганяти щурів і на випадок екстремальної ситуації підготувати їх. Ну, щурів ви не повиганяєте?
Це так, ну, ну хоча б інформувати населення на рівні не нашого інтерв'ю, а на рівні вже державницького, якщо, ну, це Ковальчук так пан зазначив, що це не державна політика, я не буду приймати участь в вашій програмі. Ну як це не державна? Це громадяни нашої країни. Мене взагалі величезне запитання щодо комунікації, тому що це якраз той момент, на якому необхідно акцентувати. К Андрію вопрос, тому що я не знаю, як вони спасуть укриття. Я, опять же, беру свій конкретний случай. Вот этот мой подвал. Там два дома, в одному домі це п'ятиэтажка, чотири під'їзда, в другому один. П'ять під'їздів, п'ятиэтажка, то есть это, ну, несколько сотен людей в моєму подвалі не поместяться. Я передам вам частину відео, її вже можна показувати, пройшло вже 16-го року, 5 років. Це звичайне приміщення, двохетажне, в якому в другого етажа вже нема шинт. Мій командний пункт знаходиться на цьому, в цьому підвалі. І є конкретні кадри попадання 120-го калібру. Це один із найбільших калібрів, які застосовуються. Є 152-й. Другий вопрос. Вони не помістяться в цьому підвалі всі. В одному стосовно кількості людей і кількості укриттів. Микола, я хочу вас долучити. Можливо, ми насправді тут зараз розголошуємо якусь секретну інформацію, про яку не можна навпаки говорити. На рахунок підвалів ні. Ви правильно сказали, в принципі, я так дуже вважаю, що цим повинні займатися наші крепи, які в будинок підвали, щоб вони не були, вони не закривали і там влаштовували свої коморки там, ну, можливо, там, да, але більшість, правильно, вони просто, ну, мають там це сміття, кирпичі побиті, там все прочу. Його привести до ладу, і, да, дійсно, вони будуть, правильно кажуть, що якщо, не дай Боже, попадання, то, да, підвали, вони все, тому що все одно буде нагромадження, навіть якщо буде, попаде, то буде нагромадження цегли, все, воно мати свою захисну функцію. Захисну функцію, все. Добре, як ховатися, плюс-мінус, ну, принаймні, підняли це запитання. Це таке, ще як порада, ну, у нас так, ви правильно зауважили, що більшість цих споруд захисних, вони перейшли в частні руки. Ну, щонайменше, хоча б біля їх, які там, в таких амбарних замках, хоча б була інформація, де знаходяться ключі від цього замка. Хто відповідає за це? Хто відкриє, на крайній випадок, відкриє цей підвал? Діло секунд там, так, на самом деле. Ну, у мене в під'їзді теж є підвал, але на ньому висить замок. І я в цьому під'їзді всього 5 квартир, але я не знаю, кого ключі від цього підвалу. Особиста відповідальність. Те, чим наразі, про що наразі можна ще встигнути подбати. Микола, хочу з вами продовжувати. Я пам'ятаю, як у 2014 році армія потребувала добровольців. А як зараз у нас із цим? Тобто, чи достатньо солдатів? В Збройних силах? Так. Ну так, в Збройних силах зараз достатньо. Ми взагалі йде і призив за контрактом, йде призив на строкову військову службу. Розпочається призив на так називаю на строкову службу офіцерів запасу на 18 місяців. В травні місяці працюється. Тобто армія зараз, да, вона практично укомплектована цим особовим складом. Але добровольці, звичайно, будуть потрібні. Це, і вони ж зараз в нас військові частини не тільки крім бойових частин, вони не закомплектовані за штатом військового часу. А решта вони або по індексам трошки меншими, або на штатах мирного часу. Тому розвертаються до штатів воєнного часу. Тому, звичайно, добровольці будуть потрібно, будуть вони зараховуватися в військові частини, направлятися. Тут підрозділи територіальної оборони, як я говорив, це всі будуть розвертатися, звичайно. Будуть. А скільки, кстати? Тому що 150 тисяч росіян, а у нас скільки? У нас 204 тисячі у нас військовослужбовців. Це тільки контрактників? Це армія. Ні, це тільки які служать. Сейчас. Діючих. Да, діючих. На сьогодні. Діючих. Тобто, як я не в запасі, а це. А як щодо забезпечення? Тому що, знову ж таки, з 2014 року у нас стартував такий величезний волонтерський рух. Тоді просто усі збирали кошти всім на форму, на їжу. Світом, так, всім світом, ви абсолютно праві. Зараз, за цей час, що змінилося? Ну, я про військові частини, які знаходяться на передових, наскільки я маю
цю інформацію, там вони забезпечені досить непогано. І харчуванням зараз, ну, і формою одягу, і зброєю, і боєприпасами. Навіть підрозділи територіальної оборони наші, які перебувають сьогодні, ми могли бачити в репортажі, що вони всі от переодягалися за рахунок в ту форму, яка в них зберігається на складах наших. Тобто зброя, все це в нас зберігається. Все. Да, решта майна, воно виписано в нарядах. Тобто це треба все отримувати, мобілізаційні наряди, вони будуть отримуватися в військових частинах, на складах, центрах. Там це, ну, це потребує часу такого. Да. Коли ми згадували, власне, знову ж таки, той 14-й рік, і, Андрій, ти казав, що в тебе спочатку прийшла повістка, потім сказали, що немає необхідності. Ні, там діло, ну, як, спочатку прийшла повістка, три рази мене визвали в воєнкомат, просто перший раз, там же ще медицинські осмотри і так далі, і тому подобне. В кінці кінців, посмотрели на те, що там, ну, знання англійського язика, працюю я на телевіденні, в то же время рядовой запаса, посмотрели на меня, еще и старшенькие, и сказали, что нет, нужны молодые. Угу. У разі, знову ж таки, екстремальної ситуації, Андрій так прохопився, типу, що робити, йти куди записуватися, ви сказали, звичайно. Да. Розкажіть докладніше, от у разі якогось там повномасштабного вторгнення, що робити, куди записуватися, як це виглядатиме, чи, умовно кажучи, всім видаватимуть зброю, чи... Да, я розумію, що це може виглядати, зараз моє запитання дещо наївне, але, ну, насправді просто нуль інформованості з цього приводу. Ні, так, да. Якщо, не дай Боже, буде, як ви кажете, такий особливий період, верні, не особливий, а так станеться все, то так, будуть, в першу чергу це будуть викликатися резервісти. Ви вже чули таке слово, це резервісти, і закон про цих резервістів, це люди, які, да, заклали контракти з військовими числинами в службі в резерві. Тобто вони знаходяться зараз як цивільні, працюють на підприємствах, там, і все, але в разі вони їм буде, вони прибувають до своїх військових частин, навіть не в військові комісаріати, а до своїх військових частин, де в них все заложено на них, одяг, зброя, все, вони підрозділи, вони вже стоять в штатних підрозділах. Протягом, ну, в прошлому році в нас трошки не вийшло в зв'язку з коронавірусом, а в цьому році опять зараз планується, вже перші оці збори були. Зараз в травні плануються ще збори з десантно-штурмовими бригадою, з нашим центром «Схід», резервістами будемо проводити збори. Тобто вони на своїх посадах, в своїх підрозділах пройдуть бойове так злагодження, скажімо так. От вони там, хто місяць, хто два тижні буде там таким. Це приходиться. Вони це перше. Друге, в чергу, це будуть викликатися ті, хто приписаний до військових частин по мобілізаційним, якщо це буде мобілізація оголошена. А якщо третій варіант, як Андрій, да, якщо він нікуди не приписаний сюди, то він прибуває до військового комісаріату літенцу територіальної оборони, літенту територіального комплектування та соціальної підтримки, як вже зараз вже офіційно визнано. Ну, то прибуває. І вже там в добровільному порядку його вже будуть враховувати, як людина має досвід, яка фахівець, в якому напрямку, якщо проходив військову службу, не проходив, коли. Все це вже буде стан здоров'я, і вже тоді вже будуть його направляти або в територіальну оборону, можливо, або в це, або скажуть, поки чекайте. Ружьё взять, да, да, да. Будете партизан. Да, будем партизанами. А жінки? Жінки можуть приходити так, до вас і записуватися? Так, да. Тобто, власне, навіть не маючи якоїсь, ну, безпосередньої там освіти, там, мається на увазі спеціальної там військової підготовки? Ну, так, просто... військові, да. Так, от, буде, ну, так, в першу чергу, там, звичайно, будуть медики йти, будуть, хто мають освіту, там, зв'язківці, де хто, може, працює, там, де має зв'язківські, ну, такі посади якісь більш-менш. Хоча, згідно зараз цим, вони мають право навіть бути командирами взводів, командувати підрозділами. Знову ж таки, повернуся до цивільного населення. В разі критичної ситуації, як відбуватиметься евакуація і чи відбуватиметься вона? Що, ну, що в першу чергу брати з собою, ми там приблизно обговорили, там документи, одяг і так далі. А от щодо місця, куди збиратися, хто організовуватиме це населення? Я зразу представляю... Тобто я розумію, просто паніку, бігаючи люди на вулиці. Я представляю, 86-й год, зразу Чорнобиль, Полтава, я пам'ятаю, у мене це перед глазами, железнодорожна станція, народ не соображає, просто
возьмите детей, увезите подальше от Киева, потому что Чернобыль бахнул. Тут то же самое может быть, если война. Просто люди садятся в машины, садятся в поезда и начинают уезжать просто на Запад. Ну, будет такое, это беженцы называется. Как с этим справляться? Непонятно, потому что не было такой ситуации в Україні, і всі ж, звісно, не думали, що... Ну, це питання, наскільки я знаю, це питання покладено на цивільний захист. Вони більш... Ми бачили цивільний захист, їхню позицію. Чи можемо ми зараз дати якісь базові рекомендації? Мається на увазі не як тікати, а воно каже, чи там, ну, зберігати спокій, зрозуміло. Ну, тобто, мені під час підготовки до програми трапився один російськомовний ресурс. Спочатку я звернула на нього увагу, тому що там були досить конкретні рекомендації стосовно, що збирати з собою, стосовно того, якщо ви чуєте, що на вулиці перестрілка, як потрібно на це реагувати. Але потім я зрозуміла, що цей сайт абсолютно російська сміттярка, тому що поміж плюс-мінус там конкретних рекомендацій було дуже багато оціночних суджень, у сенсі, та не треба воно вам не лізти, якщо вже батьківщину, так би мовити, втратили, скажу коректно, там було написано інакше, то і греці з ним, ви головне подбайте про себе і там, умовно кажучи, нікуди не висовуйтесь. Те, що ви сказали, що немає сенсу там дзвонити в поліцію, якщо війна. І все ж, якщо там якісь військові дії безпосередньо на вулиці відбуваються, що робити? Не знаю, кидатися, допомагати, телефонувати, до кого звертатися, ось такі на побутовому рівні рекомендації. Ну, моя думка така особиста, що дзвонити не те, що нема буде куди, а не буде можливості дзвонити, тому що найперше, що люба армія в такому випадку робить, це ложе зв'язок. Тому що комунікація, зв'язок – це найголовніше. Не буде зв'язку, не буде можливості кудись планувати. Тому що перший такий красний маяк того, що розпочалось, у вас лягуть всі телефони, у вас ляже інтернет, у вас не буде телебачення, ви будете в такому... просторі інформаційному вакуумі, що робити. Це перший маяк того, що дійсно вже все дуже серйозно, вже почалось. Біжать, ну, якщо бомбардування, ми сказали, так, якщо на більш, так скажемо, більший відрізок часу, ну, краще триматися подалі від крупних адміністративних центрів, об'єктів стратегічного значення. Тому що ці, ну, скажімо так, невеличкі міста і села, вони, як правило, не підлягають бомбардуванню, вони, якщо і проходять якісь військові дії, вони не такі інтенсивні, не такі масштабні і не такі, на жаль, за втратами, ну, тому що втрати мирного населення – це саме ну, тобто глобально те, що... сидіти вдома і не влаштовувати якусь глобальну паніку, не їхати в центр міста, з'ясовувати, що відбувається. Найгірше, що може відбутися при будь-яких бойових діях, це паніка. Це саме найгірше, що в військових підрозділах, що серед мирного населення. Гірше паніки нічого бути не може. Тому панікувати вже буде запізно. У нас, на жаль, зараз ніхто не панікує. От зараз треба панікувати, треба зараз піднімати всі резерви, залучати всі можливі сили, засоби, тому що мобілізація добре, але мобілізація, так, 14-го року вже немає, але приходить до військкомата, припустимо, хлопець, у якого інвалідність, він мотивований, не хоче воювати, його не візьмуть. Там є там якісь певні посади, на які його можуть взяти, але, будемо чесними, вони всі зайняті. Приходить людина, яка за віком вже гранічно. У нас на острові такі є, да, хлопці приходили, які за віком. Частина... Це який возраст? Зараз до 60 людей. А за окремим, але... за окремим рішенням може бути не обмежений. За окремим рішенням командування може він взагалі не визначений. Але планка є, да, планка 60 років є. І ну, ще дуже багато інших там умов, за якими не візьму. Там нема військового квитка, справа знаходиться десь там в Криму, залишилась, чи там на підконтрольній території, чи взагалі він приїхав сюди на заробітки, у нього військомат в іншому регіоні, але пересуватись він не має можливості, але хоче взяти зброю до рук. Це таких, ну, таких дуже багато буде. Ну, давайте будемо відвертими. Ситуації.
Это, ми рисуємо, у вас збори проходять, і, на жаль, і навчання у нас досі, у нас такий радянський шлейф остався. Я був посередником на навчаннях на військових на рівні командира батальйону. Все за планом, за рисочками, за всім розвиток наступу, все таке інше. Але війна так не відбувається. Війна відбувається не за планом. І дії відбуваються не за планом. Тому люди, які мають приймати рішення, вони повинні бути людьми, які вміють компетентні, і саме найголовніше, це можуть взяти на себе відповідальність за прийняти рішення. Дякую вам дуже. Вже маємо завершувати. Знову ж хочу підкреслити і наголосити, що мета цієї програми була не нагнати паніки, а скоріше закликати наших глядачів не бути байдужими та інфантильними. Я вам вдячна за розмову, вдячна глядачам за увагу. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень на телеканалі «Вітер». Мене звуть Ірина Романська. Це ток-шоу «Просто непросто».